В районі триває часткова мобілізація військовозобов'язаних та добровольців до лав української армії, адже загроза вторгнення ворога досі є реальною. Про це йшлося на засіданні Координаційної ради з питань оборони. Голова Надвірнянської районної ради Василь Попович зазначив про небажання мешканців району йти захищати рідну державу. Багато чоловіків відмовляються. Відчуття патріотизму надзвичайно швидко знижується або повністю зникає. Ситуація трошки складна, в тому числі з фінансової сторони. Зараз нам доведена цифра, що ми маємо в районі винайти і зекономити 11 мільйонів гривень. Це, знову ж, будуть практично обмежені у фінансуванні ці програми, заходи і так далі. Заробітна плата, енергоносії. Продовжується мобілізація. Вчора вечором на 7 годину формувалася додаткова команда для відправки у військові частини. Ситуація, будемо так казати, не дуже радісна. Не дуже радісна. Дуже багато людей відмовляється зараз йти на службу. Є різні, є об'єктивні причини, є не зовсім об'єктивні причини. Дуже прикро визнавати, що навіть частини тих добровольців, які заявили, що вони готові служити, зараз все-таки відмовляються, ще раз кажу, по об'єктивних чи по інших причинах. Називають різні причини, там і сімейні обставини, і стан здоров'я, і так далі. Тому все-таки дуже шкода, але отой підйом патріотизму не тільки вже зупинився, а йде вже на спад. Дуже цікавить, звичайно, що іноземці, розумієте, з яких країн, які приїжджають, значить, там такі факти фіксуються, і особливо на Східній Україні, і в нашу область заїжджають, і відслідковуємо, Служба безпеки відслідковується всі моменти. Звичайно, що хотілося б неупередження, але поки що бачити, яка ситуація. Під час наради йшла мова і про підготовку до травневих виборів. На Надвірнянщині потрібно забезпечити роботу всіх рівнів комісій, підготувати приміщення для голосування. Хоча в районі і низька явка чоловіків, які бажають захищати державу, та Надвірнянщина зібрала чимало коштів для підтримки Збройних сил України. Останні цифри вражають. Люди допомагають як фінансово, так і продуктами харчування. Надвірнянське управління газового господарства зібрало 17 тисяч гривень. Надвірнянський суд – 8 300 гривень. Дошкільні навчальні заклади міста – 20 тисяч. Гривень. Водоканал на пошиття верхнього одягу зібрав 10 тисяч гривень. Громада Цуцилова – 11. І це далеко не весь перелік. Громада активно долучається до потреб та проблем української армії. У нас у районі найбільше збирається коштів для Міністерства оборони, для формування полку, для фінансування комісаріату і військової частини. Тобто досить приємно, що люди включилися активно. І зараз збирають продукти харчування, збирають кошти, збирають все, хто що може, для того, щоб дійсно, напевно, військовослужбовці відчули, що все-таки у нас свою підтримку. Потребує допомоги і Делятинська військова частина. Перша необхідність для військових цього об'єкту – це запасні запчастини до автомобілів, бронежилети, засоби зв'язку, комп'ютерна техніка і багато іншого. Основна проблема – це запчастини, це резина, колеса, акумулятори. Привезти їх в готовність. Автомобілям 25-30 років, воно все виходить з ладу, люди їздять по 900 кілометрів марші. Це є сама така нагальна проблема. Комп'ютерна техніка, кожен начальник служби має працювати якийсь документ, це теж важливо. Представники Координаційної ради зібрались на думці, що кошти, які надходять, перенаправити у Делятинську військову частину. Якої фінансової підтримки цей об'єкт потребує, керівництво доповість вже незабаром.